Як уберегти дитину від насильства та забезпечити їй щасливе дитинство? Про це поговорили напередодні Дня захисту дітей. Статистика свідчить, що у 95% випадків сексуальне насильство над дітьми здійснюється кимось із близького оточення. Фахівці пов'язують це з тим, що знайому дитину набагато легше вмовити піти на контакт. Насильники, як правило, гарні психологи, які прекрасно розуміються на дитячих та підліткових особливостях характеру. Завдяки цьому вони легко підбирають необхідний для дитини підхід. І дитина, якому не вистачає общения со взрослыми, какой-то не хватает информации, то якобы интересный человек, добрый человек, отвечая на все вопросы, таким образом может потом в принципе восприниматься как друг. И предложенные им действия могут восприниматься как вариант нормы. Аби вберегти свою дитину від небезпеки, лікарі радять бути з нею у контакті. Батьки повинні завжди бути відкритими до діалогу, підтримувати малечу та спокійно пояснювати прості речі. Тоді дитина не боятиметься розказати батькам навіть те, про що соромно говорити. Якщо все ж таки трапилося непоправне, необхідно надати дитині захист та відразу звернутися за допомогою до правоохоронців та лікарів. Відповідну допомогу можуть надати в кабінеті клініки дружньої до молоді, що знаходиться в обласному центрі планування сім'ї. Дуже мощна має проводитися психокорекційна робота, тому що дійсно ці діти, которые подверглись любому из перечисленных видов насилия, они страдают очень психологически. Крім того, у закладі можуть надати допомогу не тільки у екстрених випадках. Дівчата і хлопчики від 0 до 18 років можуть звернутися за консультацією та допомогою лікарів. З 14 років до кабінету можна звертатися анонімно. Безусловно, вся медицинська документація заводиться, як положено, але при цьому це у нас пацієнт номер 10 або пацієнт номер 100, один, без даних о фамілії, імені, отчеству, адресі і так далі. Для запобігання насильства та правильного статевого виховання фахівці закладу також проводять профілактичні бесіди з батьками та дітьми.